Апаратна нарада при міському голові, що відбулась в понеділок у виконкомі, розпочалась традиційно з вступної промови Юрія Фомічева. Міський голова звітувався про поїздку до Польщі, де переймав безцінний досвід маленького містечка сусідньої країни. Коротко зупинився на заходах з нагоди Дня ліквідатора, в який до міста завітала народний депутат Ольга Смагалюк-Василевська, та зауважив, що і міська влада, і держава зобов'язані виконувати та надавати всі соціальні гарантії та пільги ліквідаторам та воїнам АТО. Коли треба захищати державу, народ вперед. Коли треба ліквідувати наслідки аварії, народ вперед. Коли треба політичні речі виконувати в інших країнах, солдати, народ вперед. А коли виконувати соціальні зобов'язання від держави, тут про народ всі забувають. І це не пільги, це соціальні гарантії. І не треба казати, що хтось користується пільгами. Комусь гарантували соціальні гарантії. Кожна категорія людей, яка була залучена до реалізації тієї чи іншої державної політики, стратегії або завдання, рано чи пізно має як наслідки от такі речі невиконання соціальних гарантій. І прикро, що про нас, про чорнобильців, згадують лише в дві дати. День учасника ліквідації і 26 квітня, як день трагедії, тоді знову згадують, о, є такі чорнобильці, і ми вам обіцяємо, спробуємо щось зробити, але грошей немає, ви тримайтеся. В цьому контексті дуже важливо, щоб в Славутищі не було таких речей, і ми не допускали такого відношення до наших ліквідаторів. Бо ми, як ніхто, повинні це розуміти. І коли до мене звертаються люди, що ми довідку не можемо якусь видати, просто стає сумно. Це рівень нашої відповідальності, а відповідальність – це наша репутація. Тому, повертаючись до соціальних гарантій, краще, щоб ці соціальні гарантії виглядали в відомостях по заробітній платі. Щоб це була достойна оплата праці, а не обіцянки надавати пільги чи щось таке інше. Те ж саме стосується і сьогодні хлопців, які на передовій, які на зоні розмежування. Обіцяли зарплату достойну. 20 тисяч і більше. Будь ласка, забезпечте її. Міський голова також звернувся до керівників комунальних підприємств ЖКЦ, ОЖКГ та Водоканал. Та звернув їх увагу на відсутність індивідуальних кабінетів для споживачів, про які надавалося відповідне доручення. Переді мною довідка про виконання протокольних доручень нашої наради. Деякі протокольні доручення в мене датуються 22.01.2018 року. І вони не виконані по сьогоднішній день. Це відношення до доручення. Якщо його не можна виконати, то повинно бути об'єктивне пояснення. Шановний міський голова, ми це не можемо виконати по об'єктивним причинам. Або відверта тоді розмова, що це саботаж. Ну, іншого варіанту я просто не бачу. Тим більше всі ці доручення направлені, на мій погляд, для того, щоб людям було хоч трошки комфортніше отримувати послуги від наших комунальних підприємств. Зараз мова йде про розрахунковий центр, ну вже тепер різних комунальних підприємств, тоді ми починали з ЖКЦ. Було доручення створити індивідуальні електронні кабінети. Хоч одне з підприємств на сьогоднішній день це змогло зробити? Я так розумію, жодне не зробило. Жодне не зробило. Тобто приходять дві квитанції, в одній написано переплата 1000, в іншій написано заборгованість 1000. Так прийдіть, напишіть заяву, вам що, важко? Та не важко, тільки навіщо це робити? Це дискомфорт. А це клієнти. А клієнти повинні бути задоволені. Наробили дурні з пільгами і субсидіями щодо інформування людей. Ну, зараз ми відпрацювали, я думаю, що в наступних квитанціях ми вже знайдемо можливість відобразити, що людина отримала. Що якщо це в готівковій формі, там все зрозуміло. Безготівкова форма, що перерахували, за яку послугу. Ну, приходить смс, але я так розумію, приходить не всім, і не всі можуть зрозуміти, що в тій смс написано. А зазвичай люди, які отримують субсидію, це люди, які не дуже користуються інтернетом чи володіють гаджетами для того, щоб в електронному вигляді перевірити свої нарахування. Давайте зробимо хоч для них комфорт.
Неприємний випадок стався з вихованкою Центру захисту дітей, яка в суботу втікла з дитячого будинку. Дівчину швидко знайшли, вона перебувала в нетверезому стані, після чого доправили до міської лікарні, де стався ще більш неприємний інцидент. У нас не закрита територія дитячих будинків, щоб ми розумілися. Діти вільно пересуваються, але вони мають режим, коли повинні повернутися з занять, з позашкільних занять. Вона повернулася, але втекла, знайшли, слава Богу. Але в стані такому, не дуже гарному психологічному, відповідно під впливом алкогольних чи інших, можливо, наркотичних засобів. І вона потрапила в лікарню. І в лікарні виставили перелік. Будь ласка, нам спирт, будь ласка, нам катетер. А є все, да? Ну, що це, Максим Ільич? Я не розумію такого підходу, чесно, не розумію. Я спеціально сьогодні взяв довідку, а що ж у нас на цей напрямок. 1 025 000 гривень за рік на медикаменти ми дали грошей. Ну хіба там катетер для дитячого будинку не можна було врахувати і спирт? Ну змініть цю ситуацію. По елементарним речам, я вас дуже прошу, змініть цю ситуацію. Щоб людина не бігала, не шукала шприц. Ну, здається так, що в нас взагалі нічого немає. Ну, просто взагалі. Пусті стіни, і лікар, я не знаю, з чим. Там батюшка стоїть, чекає, а тут лікар без нічого. Да, не вистачає. І обладнання не вистачає. Ну, на елементарні речі. Ну, це не такі ж страшні гроші. Людям, принаймні, некомфортно це. Коли приходиш на... якісь процедури тобі треба. Перчаточки купи, скарифікатор купи, все купи. Ну включіться в послугу. Або давайте профінансуємо. Знову ж не шалені гроші. Ну погодьтесь, не такі, щоб прямо катастрофа. Це прості речі, з яких складається враження про те, як ми працюємо. Да? От, репутація. Я сьогодні багато разів це слово повторюю. От ми знищили свою репутацію в медицині за останні там, 10 років, мабуть. І продовжуємо це робити. Давайте цього не робити. Давайте повертати свою репутацію. Пожежа в Одеському коледжі, що сколихнула Україну, за словами міського голови, заставила ще раз замислитися про пожежну безпеку. Насамперед, в дитячих садках та школах, а також в інших загальноміських будівлях. В продовження цієї теми Вадим Зуй повідомив, що найближчим часом відбудуться позапланові перевірки пожежної безпеки в школах і садках. Про графік перевірок доповів представник Державної служби надзвичайних ситуацій, про який всі заклади будуть попереджені заздалегідь. Також міський голова вкотре закликав відповідні служби звернути увагу на стихійну торгівлю на привокзальній площі. Про зовнішнє освітлення звітувався Денис Гаврилін, якому міський голова дав доручення за місяць перейти на єдину систему управління ліхтарями, аби мати можливість вмикати і вимикати зовнішнє освітлення за графіком. Бо з боку містян є нарікання, що на окремих територіях вже о 7 годині ранку темно, а на деяких світло горить до 8 та 9, коли на вулиці і без того світло. Головний архітектор доповів про хід конкурсу на реконструкцію площі, до якого подали 9 проєктів, та запевнив, що є багато цікавих ідей. Альона Болдарєва доповіла про аналіз управління житлово-комунальним господарством щодо ціни за оплату теплової енергії у багатоквартирних будинках. Так, найменше за опалення сплачують у Невському 3, а найбільше у Єреванському 4. Міський голова ще раз наголосив на тому, що мешканці багатоквартирних будинків мають право самостійно регулювати температуру подачі тепла в їх оселі і тим самим економити на опаленні. Про оплату за газ звітувався головний інженер управління житлово-комунальним господарством. КП ЖКЦ, Славутич водоканал та ДЕО працюють в робочому порядку. Директор ОФКСТ запросив славутичан до басейну «Лазурний», а головний лікар Славутицької міської лікарні вкотре закликав вакцинуватися. Тамара Нездимовська закликала звернути увагу на чистоту вулиць та територію навколо старої поліклініки. Крім того, місто готується до новорічних свят, тож керівникам комунальних підприємств було дано доручення прикрасити до нового року свої будівлі.